Синулечка, тримайся мами, тому що там дорога і може бути небезпечно. Білка! На прогулянці непосидючий шестирічний Семен завжди під пильним наглядом батьків, адже потребує більшої уваги, ніж однолітки. У дитини вроджена вада слуху. Він близько гарно чує, а далеко він погано чує. Він не реагує на, як десь хтось крикне, десь ми його позвемо, якщо будемо стояти далеко. Лікарі поставили Семену діагноз – тугоухість першого ступеня. Хлопчик не чує майже третини навколишніх звуків. Батьки переймаються, що через це син може замкнутися в собі і відставатиме у розвитку. Розмовляють між собою дітки, засміються. Він думає, що сміються з них, він переживає, що говорять про нього і сміються. Щоби Семен зміг повноцінно чути навколишній світ, йому потрібні слухові апарати. Купити пристрої власним коштом батьки дитини не можуть. Апарати дуже дорого коштують. Ми розглядали варіант, можливо, там в кредит або ще щось там недорогих, але ж лікар сказала, що ці недорогі, вони не такі хороші, як дорогі. І порадила нам звернутися в фонд Ахметова, де нам можуть допомогти. Фонд Ріната Ахметова придбав для Семена два високочутливих слухових апарати. Хлопчик уперше в житті чує світ наповну. Відбулось ніби як таке включення вуха повністю на всю свою потужність. Дитина може бути певний період дезорієнтована. Дезорієнтована в тому, що вона чує максимально всі звуки. На звикання до пристроїв знадобиться місяць. Дуже розумні слухові апарати тим планом, що вони допомагають дитині чути ті частоти, які вона не чує. Вони підібрані максимально до дитячого віку і будуть нівелювати різні там шум, похибки. Допомогу родина Сибірко отримала в межах проєкту «Фонд Ріната Ахметова. Тепер я чую». Я дякую фонду Ріната Ахметова і особисто Ріната Леонідовича за те, що подарував нам ці апарати. З ними моя дитина чує так, як чуємо світ ми. Дякую, що не ставила нас з бідою один на один. Ти звикнеш і будеш потім чути, як папа і мама, і як всі люди, так? Да? Уже цієї осені Семен піде до школи і почує перший дзвоник, як і решта дітей. А щоб виправити недоліки у вимові та навчитися говорити правильно, попереду у хлопчика заняття з логопедом. Ольга Коваленко, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».